Столичним медикам увірвався терпець. Лікарі 8-ї клінічної лікарні вийшли на протест, щоб їх почули. Від порятунку людей ніхто не відмовляється, але вимагають поваги до себе. Їм катастрофічно не вистачає елементів захисту та ще й зарплату урізали. Через медичну установу з початку карантину пройшло близько 150 заражених коронавірусом пацієнтів. Всі вони безпосередньо контактували з лікарями, що досі не мають потрібної кількості масок, рукавичок та халатів. Отриманих від міста на місяць вистачає лише на півтижня. Інші ж довозять волонтери. Утім, благодійної допомоги теж замало, бо здебільшого привозять засоби захисту, що не відповідають стандартам роботи з хворими на COVID-19. Тому через нестачу найнеобхіднішого лікарі використовують одноразові маски по кілька разів і по кілька днів, при тому не знімаючи. До учора на обурення працівників ніхто не звертав уваги, допоки у двох медиків не виявили коронавірус. Думаємо, відділені сотрудниці виявили ковід. От я зараз йду на зміну, як мені сьогодні працювати. А ви контактуєте ж з людьми з іншими? Так, да, контактуємо. До нас приїжджає швидка, швидка обстежується, роблять експрес-тест. Но у нас навіть буде експрес, допустимо, отрицательний. Ми ложимо відділення через пару днів, 2-3 дня приходить ПЦР, положительний ПЦР. Працівники лікарні, що захворіли на COVID-19, контактували як мінімум із 40 колегами, які після проходження експрес-тесту та негативного результату працюють і далі. Утім, медики обурені не лише нестачею масок, рукавиць та халатів. Заробітна плата за квітень прийшла ледь не наполовину менше, ніж була до цього. Медсестри отримали від 3 до 5 тисяч гривень, лікарі – 6-8. І це при тому, що уряд пообіцяв підвищити зарплату медиків, які працюють з COVID, на 300%. Нам зарплати дали 3 тисячі. Нам взагалі нічого за те, що ковід лежав, не заплатив. Скоро і пополучали непогано. 15 тисяч. Да. Вони самі прийшли і казали, що 15 тисяч, а ми що, не такі, а ми не люди. Ми ж теж люди, а ми отримали голову зарплату.